Доброго дня, любителі саду винограду. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде таке незвичне і незаплановане відео про те, як впливає неправильна висадка саджанців винограду на постійне місце. Ось щось в мене зачесалися руки, я вирішив трошки, як кажуть, дати тепла корінню, точніше до коріння, розрости трошки землі, плюс попалися ходи крота і вже, як кажуть, пішло-поїхало. Трішки почав розривати, буквально тут на висоті навіть 5 см нема, вже зустрів ось такі коріння. Цим саджанцям це вже їхній, здається, якщо не помиляюся, третій чи третій вже третє літо у них. То що, ви можете бачити, як виглядають коріння неправильні висадки саджанців. От російні коріння, які розвиваються досить непогано, і мені потрібна ваша думка, що в даній ситуації робити. До поверхні землі буквально є десь від сили 4-5 см. І що ви порадите? Чи так залишити їх відкритими, вони засохнуть і підуть більше розвиватися нижні коріння, чи краще це все вже прикрити і вже хай росте, як росте? Що ви можете мені у даному випадку порадити? От така у мене ситуація, не знаю, ніколи не стикався, тому що коли я лише починав це все висаджувати, то я не дотримувався особливо правил висадки саджанців, тому що завжди робив все на швидку руку, бо не було часу, садив, аби посадити. От як ви бачите, результат того, садив, аби посадити. Що тут буквально 3-5 см до поверхні землі. І хочу вам сказати, що вони посаджені досить глибоко, вони не відтягуються. П'ятка оцих саджанців десь там далеко на глибині, бо я їх глибоко садив, бачу, вони рухаються. Глибоко їх садив, це точно пам'ятаю, бо я всіх глибоко в себе садив спочатку, аж заглибоко. А от коли, бачите, я тут трохи розрив, бачу таку ситуацію. Тому зараз не знаю, що робити. Чи все назад прикривати і хай росте собі, розвивається далі вже як розвивається, чи хай все ж таки це верхнє поверхневе коріння підсохне і вже розвиваються ті нижні коріння. От що ви мені порадите? Я не знаю, як в даній ситуації робити. Це сорти ландиш, а цей такий невзрачний такий сорт преображення. Звісно, розвиток їхній бажає кращого на третій сезон, цей взагалі йому щось поганенько. Цей вже мав мати ландиш перший врожай, але допоміг приморозок, де навіть був сформував 2 рукава, а допоміг приморозок і весь врожай прибив, зараз він трішки відновлюється. І він, як бачите, і стовбур тут набагато товстіший і більше запас поживних речовин, тому він більш веселіше росте. А тут, звісно, таке відчуття, що цей саджаний тільки в цьому році посаджений. Тобто розвивалися вони тут не дуже ахті, можливо, тому що тут, от як ви бачите, тут дуже великі ходи були крота. І, можливо, по цій причині вони не дуже сильно розвивалися. Але питання все одно залишається відкритим. Що робити з цим корінням? А це коріння взагалі росте знизу до гори. Тобто, для тих, хто буде просто так садити, аби висадити, от якраз вам прямий приклад того, що відбувається з корінням, яке неправильно завернути його в ямку. От воно собі росте, як ви бачите, знизу, от до гори, от його закінчення. Я коли розкопав землю, так воно в мене такої до гори собі росло. От як вам така картина? Ось так, тому треба саджати правильно все ж таки. Проти природи не попреш. І ви його завернули до гори, чи десь корінчик завернувся до гори, так він вам до гори і буде рости. І замість того, щоб шукати вологу внизу, він тут собі мені сидить і чекає, коли я йому подам водички. А я пішов трошки іншим шляхом, нікуди не спішу.
І в цьому році взагалі хочу відмовитися від поливу саджанців, тому що, як кажуть, коли ти їм постійно подаєш доброго згори, то нащо їм шукати доброго знизу? І будуть більше такого розвиватися такі рослинні коріння. От такі коріння будуть розвиватися, тому що я їх буду постійно тут підживлювати, і подавати постійно вологу. А я ж кажу, я ж не на продаж, і це я для себе, і тому мені не обов'язково, щоб на другий рік вони дали мені там по 5-10 кг врожаю. Мені головне, щоб він давав смачний врожай і добре розвивався. Але при такій ситуації, куди він буде добре розвиватися, якщо, наприклад, немає можливості фізично 40 кущів поливати відрами, скільки там поливають, по 50 літрів, по 40 літрів поливають під кожний кущ. Замахаюся носити ці відра. Тому не завжди виходить поливати ці саджанці винограду. Тому, звісно, одне діло, коли ти вже готовий професійно цим займатися і, як кажуть, на продаж, ти вже нормально формуєш і систему поливу, і вона в тебе працює, і вже хай як кажуть, не шукає виноград унизу, бо ти постійно будеш йому вже подавати вологу і підживи згори. І це інша справа. А коли, наприклад, немає такої можливості йти для себе і не хочеш заморачуватися з цим всіма поливами, звісно, що хочеться, щоб він більше розвивався вниз. Але, бачите, як воно є. От результат неправильної посадки. Це все коріння отут угорі. І підкажіть, будь ласка, хто вже більш досвідчений, хто знає, що в даному випадку робити, що мені в даній ситуації робити. Звісно, це мені показує, що потрібно, вже дочекаюся, як кажуть, що все буде добре осені, і осінню буду все знову, наприклад, прикривати трошки ці місця, а весною вже добряче буду обкапувати землю для того, щоб подати, по-перше, кисень, по-друге, тепло до коріння, і по-третє, щоб ці корінці, які будуть розвиватися, щоб вони тут не розвивалися на поверхні землі. Ось така ситуація у мене. Тому чекаю з нетерпінням ваших коментарів, щоб знати, що мені в даному випадку робити з цим всім добром, яке росте знизу до гори. Коріння знизу до гори. От подивіться. А це взагалі гарні всі корінці собі ростуть в сторону на висоті буквально 4-5 см. Тут ось така ситуація. Тому дякую вам за перегляд, дякую вам за відповіді, які ви мені будете писати. Початківцям зверніть увагу, як ви садите саджанці свої перші. Краще, як кажу, потратити більше часу, але правильно посадити, щоб потім не стикатися з такою проблемою. Тому наразі вам дякую, чекаю коментарів. Саджайте правильно, будьте здорові, усе буде добре.